Сьогодні волинські пожежники працювали в посиленому режимі. Як повідомили в ДСНС, до гасіння пожежі, зокрема в обласному центрі Волині, були залучені підрозділи Луцького гарнізону. Вони в Борці ліквідували пожежу в житловому приватному будинку, який був пошкоджений внаслідок прильоту ракети. Під час пожежі одна людина зазнала ушкоджень. Ми ліквідували пожежу в будинку, яка виникла внаслідок. Будинок, який розташований поблизу того об'єкта. Пожежа фактично пошкодила покрівлю будинку, і одна людина постраждала, отримала опіки.